За словами директора, реконструкцію ринку не проводили 12 років. Почали ми її наприкінці жовтня, наскільки я пам'ятаю, минулого року. В зв'язку з тим, що воно не відповідало сучасності і взагалі в центрі міста мало не досить привабливий вигляд. Це перший крок реконструкції, який ми зробили, фасади. Зараз займаємося тим, що реконструювати будемо всередині. Дизайн розробляла місцева рекламна агенція. Кольори такі вибрані, тому що відповідає зовнішнім всім будівлям, які знаходяться поруч. До департаменту містобудування та земельних відносин за дозвільними документами на реконструкцію ринку не зверталися, каже директор Ігор Блажеєвський. Можу зазначити, що на протязі як мінімум там 2 років з даного приводу не зверталися до нас власники даного об'єкту. Мали би звернутися, і ми зараз прикладемо зусилля для того, щоб все ж таки якось встановити комунікацію. Ця територія належить нашому товариству, і ми вирішили, що пережитки 12-річної давнини треба змінити на щось сучасне. У 2004 році ринок із центральної частини міста хотіли прибрати, розповідає тодішній головний архітектор Житомира Валерій Головатенко. З приходом ще команди Шелученка, тоді йшла мова про те, щоб його взагалі там прибрати. Йому там не місце. Там в попередніх генпланах там була еспланада, був вхід в паркову зону, як тоді говорили, Поділ. От. І взагалі передбачалась реконструкція замкової гори. От. Ну, зараз з лівої сторони йде стихійне будівництво, от, яке не відповідає містобудівним рішенням. А в який колір ви його не пофарбуйте, воно вже його не врятує. Воно і по бізнесу там не годиться нікуди. Цей ринок, він не працює як бізнес. І як ти його не фарбуй, толку ніякого не буде. Його треба прибирати і взагалі робити реальний, нормальний проєкт замкової гри. Така побудова порушує існуючий шар архітектури, говорить голова обласного товариства захисту пам'яток архітектури Георгій Мокрицький. Оця картонна так звана архітектура не може застосовуватись, тому що поруч ми бачимо пам'ятники архітектури, зовсім інший шар архітектурний, це 18-19 століття. Складова естетична, вона зовсім не враховується. Розглядають перш за все технічні питання, пожежні розриви, в'їзди, об'їзди, заїзди, що завгодно, але не питання, як воно виглядає в місті. Треба дуже ніжно, щепетильно ставитись до надбання нашого історичного. Я не кажу, що місто треба перетворювати в музей. Це абсолютно неправильно. Щоб він застиг в тому стані, в якому там був, 19 сторіччі чи 20-му. Треба реконструювати, але розумно. І краєзнавці, і філологи кажуть, у назві ринку помилка. Назва Поділ, вона там не зовсім доречна, тому що це не Поділ. Це межа між старим Житомиром на замковій горі і початком Подолу. Правильно, за нормами української літературної мови має бути слово «Поділ». Тому що є правило про таке чергування, яке діти вчать ще в школі, чергування ОСІ, яке полягає в тому, що І звук у нас стоїть у закритому складі, ОЕ у відкритому складі. Тому Поділ, але немає Подолу, живу на Подолі, рухаюся Подолом. Праслов'янська форма, звичайно, була Подол, але коли формувалася українська мова, то відповідно, то відбулося таке явище, як чергування цих голосних. То якщо ми говоримо про російською мовою, звичайно, це буде Подол, але українською мовою має бути Поділ. Відповідальність передбачається адміністративна, і я думаю, що найближчим часом даний суб'єкт має звернутися до нас, і ми, як місцевий орган архітектури, проведемо певну роботу, щоб привести дозвільні документи в порядок. І перш за все зовнішній вигляд, тому що це є історичний реал міста, центр міста, і всі об'єкти мають бути в належному стані. Сергій Косюченко, Тетяна Беляк. Новини Суспільне. Житомир.